Всім привіт! Я радий вітати вас в оновленому магазині «Флагман» у ТРЦ «Ретровіль». Ми знову працюємо, ми знову раді вас бачити. У нас з'явилося дуже багато новинок, є чим здивувати, є чим вас порадувати. Консультанти з радістю допоможуть вам, підскажуть. Будемо завжди раді вас бачити в нашому магазині «Флагман» в ТРЦ «Ретровіль» на проспекті «Правда» 47.